У Чернівцях із вимогою підвищити тарифи на проїзд від 4 до 5 гривень перевізники влаштували страйк. Напередодні на вулиці міста не виїхала жодна маршрутка, але в чернівецьких чиновників своя позиція. Чи дійшли згоди, дізнавалися наші журналісти. Пенсіонерка Марія Русо ось уже годину чекає на зупинці. Разом із внуком їй терміново потрібно на автовокзал. Та за увесь час жодної маршрутки. Хочемо їхати у глибоку на кладбище до чоловіка. Чекаю ще трохи, якщо нема, вертаюся додому. На зупинках сотні людей, а все через страйк перевізників. Напередодні власники міських маршруток попередили, на дорогу не виїдуть. Вимагають підвищити тариф на проїзд із 4 до 5 гривень. Міська влада до такого страйку підготувалася. На лінії вийшли додаткові тролейбуси. Люди, чого стало менше? Водіїв тролейбусів викликали навіть з відпусток. Обурені містяни намагаються викликати таксі, дехто зупиняє попутні автівки. Таксісти будуть, да. Хай вони заробляють, але нам чимось треба доїхати. А скільки ви вже чекаєте? Ну, півгодини, да. Більше, ніж півгодини чекаєте. Стоїть питання і вертатись додому, не йти на роботу. Самі ж перевізники пояснюють, вдатися до страйку вимушені через величезні борги. Тільки на цьому підприємстві завинили більше півмільйона за пальне та запчастини. За оренду автобусів, бо у нас є 10 автобусів орендованих, ми не заплатили там. Значить, є оренда приміщень, ми теж за неї не заплатили. Тобто, якщо це взяти в сукупності, то тільки по нашому підприємству це вже доходить до мільйона. У міськраді своєю чергою розповідають, питання про підвищення тарифу готові були розглядати на засіданні виконкому. Та після акції на поступки перевізникам не йтимуть. Будуть закуповувати в лізинг нові комунальні автобуси. Це на 40 автобусів, загальна пасажиромісткістю близько 60 людей, кожен транспортний засіб, що дозволить врегулювати ситуацію на ринку перевезень. Самі ж містяни кажуть, погодилися б на підвищення тарифів, але лише за умови, що якість перевезення суттєво покращиться. Скільки триватиме страйк, поки що невідомо. Перевізники не в благанні. Допоки вони не вгамуються або місцева влада не розширить парк комунальних автобусів, містяни в соціальних мережах закликають допомагати один одному і безкоштовно підвозити попутників. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.